Замість електронної скриньки пишіть номер банківської картки. Міська рада планує змінити вимоги підпису під електронними петиціями. Що стало причиною такого рішення, дивіться далі в сюжеті. Нещодавно на сайті міської ради з'явилася петиція, у якій збирають підписи, щоб зняти з посади начальника управління охорони здоров'я міської ради, колишнього регіонала Ігоря Незборецького. За словами Миколи Юськєва, це звернення довго не підтримували, але останнім часом воно стало підозріло популярним. У нас є достатньо обґрунтовані підстави вважати, що значна кількість підписів на підтримку даної петиції була сфальшована. За словами працівників міської ради, під петицією були прізвища людей, які не підтримували таку ініціативу. Чернівчани навіть зверталися щодо фальсифікації своїх підписів, а у ратуші написали звернення до правоохоронних органів. Експерт програмування Сергій Кушнір запевняє, що голоси штучно накручені. Ви розумієте, 10 мейл-орг і все остальное, ну, видно, що це... созданы много ящиков. Соответственно, это даже не автоматический бот, это просто ручная работа. Человек берет, создает 10 ящиков. Тож у міській раді знайшли вихід із ситуації. Для того, щоб зареєструвати петицію чи проголосувати за неї, людина повинна буде ввести номер банківської любого банку або карточки чернівчанина. Ввести номер банківської картки підвищить рівень захисту петиції і мінімізує накручування. Переконують у міській раді. Пароль від неї поки що просити не планують. У свою чергу, банк, яким ви користуєтеся, видасть нам замість мешканця, котрий планує зареєструватися, видасть прізвище, ім'я, по батькові, поштову електронну адресу. Виникає питання, що робити тим людям, в котрих немає жодної банківської картки. Проблема зі зверненнями до міської ради з'являється вже не вперше. Недавно виникли несправності із петицією щодо надання офісного приміщення для міського товариства інвалідів-спинальників «Мрія». Людям, котрі її підписували, не надходили листи підтвердження, без яких не зараховують голоси під зверненням. Через це ініціатори втратили чимало голосів. Та чернівчани вже неодноразово скаржилися на сайт міської ради, адже знайти інформацію на ресурсі непідкованому користувачу вкрай важко. У розділі для туристів взагалі немає жодної інформації. Олександр Докін, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.